На дворі пташки співають, та воєнні літаки літають. Чути за вікном, як постріли лунають. Це ж москалі прийшли нас рятувати. Так рятували, що пів країни нашої зламали. Прокинувшись вранці, 24 лютого, від матусиних слів: «Доню, прокидайся, почалась війна, сьогодні в школу йдеш». Мої руки почали самі по собі тремтіти. Ніхто не знає, коли закінчиться війна. Треба тільки мати віру та молитись Богу. Шум, вибухи, новини, безсонні ночі та потрачені людські життя. А як же хочеться спокою, засинати у тиші, ходити до школи, хочеться гуляти з друзями до темної ночі. Хочеться побачити батька, обійняти його та глянути йому у очі. Не такою мала закінчитись війна. Якби я знала, що все так буде, я б цінувала кожні секунди прожиті у морі. Дякуємо вам, наші Збройні Сили України, за те, що ви нас захищаєте. Все буде Україна! Слава Україні!